Закарпатці потрохи переодягаються з легких курточок у теплі пальто, адже на вулиці з кожним днем усе прохолодніше. Другий місяць осені радує стабільними показниками. Синоптики не прогнозують у цей період жодних циклонів та різких перепадів температури. Ми очікуємо переважно мінливу хмарність та без опадів переважно на всій території Закарпатської області. Мороз очікуємо лише на високогір'ї, і то до 2 градусів морозу. На більшій частині території 0,5 тепла. В день 10-15 градусів тепла. Ніяких небезпечних явищ ми не очікуємо. Місцями вночі та вранці туман. Синоптики повідомляють, що в другій половині жовтня середня місячна температура в Закарпатті очікується у межах від 7 до 12 градусів тепла. У Карпатах трохи прохолодніше – від 6 до 7 градусів. Місячна кількість опадів очікується 28-67 міліметрів. У Карпатах – місцями 80-105 міліметрів. Це близько до кліматичної норми для цього періоду, тому причин для хвилювань немає. Осінь дедалі більше вступає у свої права. День став на третину коротшим, ніж був влітку. Сонце тепер світить менше половини доби. Як на низовині, так і на високогір'ї в ці дні можливий мороз, тобто минулому тижні і у наступному. Але поки температура стабільна і зниження відбудеться. Температура для жовтня стабільна. Для жовтня це нормальна температура повітря. Глибока осінь прийде після 25 жовтня, коли циклон з півночі принесе короткочасні, але відчутні морози. 2-3 ночі може бути до 7 градусів нижче нуля. Опадів у ці дні не очікується, до кінця місяця знову потепліше, до 80 градусів в день, але ненадовго. Вже дихає холодом листопад, тож жовтень обіцяє порадувати тривалим бабиним літом всередині і засмутить під кінець сильними дощами і нічними морозами.